Слава Україні! Сьогодні 9 травня, а значить в Росії День Побєдобєсія. Ну, за останні 2,5 місяці, я думаю, більшість вже переконалися в тому, як і що Росія може повторити. Але я хотів би сказати про інше. За моєю спиною знаходяться залишки монумента загиблим у Другій світовій війні. Цей монумент стояв буквально до останніх тижнів, цілий, неушкоджений, доти, поки в це село не прийшов ублюдочний русський мір. От. І бачимо, як виглядає денацифікація по-російськи. От приблизно так. Але окремо я хотів би звернути увагу на список загиблих, який зараз знаходиться за моєю спиною. Ви бачите, він досить довгий, навіть те, що змогло зберегтися після артилерійських обстрілів. І от практично у всіх селах, через які ми проїжджали, такі ж самі довжелезні списки загиблих. І переважно це місцеві селяни, яких доблесна Красна Армія визволяла в Другу світову війну. Визволяла, а потім гнала на убой по мінних полях, на укріплені позиції. Ну, власне, так, як зараз воюють росіяни з силами бурят, дагестанців і все інше. От такий він русський мір. Таке радість і щастя він несе людям. Наша задача – перемогти у цій війні. Це війна за наше існування. Адже якщо ми програємо, разом з бурятами і дагестанцями брати Краков доведеться нашим землякам. А ми цього не можемо допустити. Україна переможе. Слава нації!